Як з'їздити в Іспанію за 7 євро, знає цей хлопець. За 4 роки об'їздив вже 15 країн і має чималий досвід. Зізнається, безвіз значно полегшив планування подорожей. Раніше, наприклад, щоб запланувати якусь подорож, треба було десь, не знаю, місяці два, тому що потрібно було спочатку запланувати це все, записатися в візовий центр, чекати там в черзі. Зараз все набагато простіше, тому що ти побачив якісь в інтернеті, наприклад, тур якийсь, думаєш, о, класно, у мене вільний час. І ти вже післязавтра десь в Іспанії. За цей рік проблем з біометричним паспортом не виникало. Проте згадує інцидент зі своїм другом. А де ваша віза? А знайомий каже, так без віз вже. Вони такі, та ми нічого не знаємо. Вони його тримали справді, десь години три його тримали, поки вони це виясняли, що справді з Україною без віз. І така була ситуація, насправді дивна. Але зараз такого немає. Ні, зараз я вже думаю, немає. Я таке не чув, не зустрічався ні. Львів'яни ж так само радіють цій опції, запевняють, подорожують без проблем. Це досить приємно, коли ти їдеш на ту саму Польщу біля нас. Тобі не треба візу, це досить економно. Ти не витрачаєш великі гроші на то. Ну, відповідно, на тебе дивляться вже на якусь частину європейців. Це досить так відносно, але. Полегшило, звичайно, полегшило. Не треба платити гроші, там можна подорожувати вільно. Це добре для такого спілкування міжнаціонального, для того, щоб наші люди побачили світ, не жили тільки, не варилися в своєму власному соці. А ось Наталя з сином вирішили їхати в Європу, тому сьогодні в річницю підписання угоди подали документи на біометрію. Ми виготовляємо нетерміновий паспорт, тобто такий, що в 20-денний термін. Куди ми ще поїдемо, ми не вирішили з сином, але плануємо десь в Європу, можливо, десь на море. То є можливість кудись поїхати, кожного різні плани, десь щось побачити, якісь. Тобто, я думаю, що це дуже добре. У Львові ж від червня минулого року до сьогодні вже оформили близько 510 тисяч біометричних паспортів. У зв'язку з безвізом люди почали дуже часто подавати на закордонний паспорт для поїздок, на відпочинок. І відповідно до цього великий ажіотаж і черги з 2000 порівняно з 2016-2017 рік два рази збільшились. На кордоні, попри великий потік людей, зелені берети задоволені такими впровадженнями. Найбільше львів'ян їдуть в Польщу. На другому місці – Чехія, Угорщина, Словаччина і Румунія. Нам, з одної сторони, навіть стало легше працювати, тому що на кордоні були запроваджені нові системи паспортного контролю, зокрема, це системи біометричного контролю. Так само і покращилася співпраця з нашими європейськими колегами. За рік безвізового режиму до країн ЄС вже встигли виїхати понад 5 мільйонів українців. Марія Нитка, Данило Качмар, Правда наживо, телеканал НТА.